провести об'єктивне розслідування щодо зниклих сакральних історико-культурних
цінностей церкви Святого Миколая. Долучити до комісії Тернопільської обласної державної адміністрації бучацьких членів комісії, вибраних громадою. Повернути зниклі історико-культурні речі до церкви Святого Миколая на їх історичне місце. Тому певне скільки, 10 день у нас була в церкві Миколая комісія з Тернополя про встановити, чи є навіть ті церковні реліквії цінності в церкві. Комісія з Тернополя приїхала без жадних документів, без нічого, тільки з посвідченнями. Був в церкві отець Дручок під церквою. Церква закрита, священник не допустив до церкви комісії. Може і добре, бо не мали документів, але нас було багато людей. Людям повинна церква бути відчинена. Люди прийшли помолитися. Церква Миколая є є пам'ятка архітектури. Тут в нас є поляки, багато таких людей, що хочуть і до церкви піти помолитися, подивитися на ті церковні речі. Доступу до церкви взагалі неможливо. Тепер до цих, що ми вимагаємо, ми хочемо вам дати, пане, настільки мали документ, а як ми маємо передати тим всім далі? Можете поштою. Не поштою до Тернополя, а вручачи поштою не дуже не хотіли. Можете занести прийомну, вам зареєструють і в районній раді, і в районній адміністрації дасте при вас, щоб зареєструвати. Ми маємо всіх, рахуємо. 2, 4, 6, 8, 9 картку має голова міста. Для всіх. Тепер на пікет не маємо. Показую вам розпорядження, що видала голова державної адміністрації 18 квітня 97-го року. Передати культові споруди і майно, що в них знаходиться у власній середньовічній громаді. Про цей документ люди ніхто не знали. Друге. Тернопільська єпархія від нашої Української православної автокефальної церкви митрополит Мефодій, керуючий, видав такий циркуляр. Скажіть, чи він є можливий? Нагадуємо вам про виданий циркуляр, в якому доводилось до вашого відома, що згідно правил Української автокефальної православної церкви забороняється допускати в нашій церкві священників інших конфесій до літургійного спілкування. Дозволяється благословінням правлячого архієрея та за згодою парафіян священникам іншої юрисдикції співслужити настоятелю при виконанні потреб. Але то навіть і при виконанні потреб нікого до церкви не пускають. Це до Михаїла при похованні. Тепер ще один такий документ. Ми від Бучача, від всіх людей написали звернення до Тернопільського управління культури, до начальника пана Чергія. Ми звертаємося, щоб до комісії їхньої Тернопіль має право, яке вони собі хочуть брати до комісії людей по церковних речах. А ми просимо долучити наших і бучацьких. Тому що тут є такі люди, що вони знають, що в церкві були, ходили до церкви. А Тернопільська комісія не хоче і не долучила. То ми просто кажемо, ми протестуємо, ми не хочемо, щоб в церкві була перелік цінностей, встановляти ідентичність, щоб були всі люди, ну як, причетні люди до комісії, ті, що знають і розуміються в цій справі, професіонали. Ми просили, і люди за своєю згодою згодилися до комісії. Ви скажете, чи добре. Перше. Члена кореспондента Національної академії мистецтв України, голови спілки критиків та істориків мистецтва, головного редактора збірників мистецтвознавства Михайла Станкевича, який мешкає місто Львів, вулиця Скрипника, 15, квартира 41, поштовий індекс 79041. Пан Станкевич реквізити свої дав сам. І він до цієї церкви ходив, і ми дуже всі хочемо. Чи хочете ви, аби пан Станкевич був в тій комісії? Хочете? Друге, Максимович Віра Васильівна, вона як юрист, згодила, дала згоду безплатно нам допомагати захищати. Березовський Михайло Богданович, цей, що в цієї неділі казав священник, отой з Білого Дону.
З Білого дому він знає багато, бо він колись був в районній раді, в державній адміністрації, він був в кабінеті по релігії. І він такі, в тодішні часи, то всі церковні речі з цілого району звозив до церкви Миколая. І він не валіла. І він дуже багато знає також про церковні речі. Третє. Четверте. Помазанська Люба Йосипівна, вулиця Залізнична, 2, місто Бучач, від міської ради депутат. Пані Люба теж дала згоду. П'яте. Сурняк Олена Олегівна, голова комісії з питань збереження історико-культурної та сакральної спадщини Бучацької районної ради. Ця Олена Олегівна три рази за відповідь священних дручок є в церкві, три рази приходила до церкви зробити інвентаризацію. Її не допустили ні одного разу. Шмила Ярослава Ярославівна, редактор Бучацького радіомовлення, також дала згоду. Щоме, Бабало Василь Васильович, депутат Бучацької районної ради, член комісії з питань по збереженню історико-культурної та сакральної спадщини районної ради. Восьме. Костриба Василь Григорович, депутат Бучацької міської ради, член комісії по освіті, культурі і медицині. Даєте люди згоду на таку комісію? Даєте. Тепер, як був той пан Пелехатий, що чотири представники були з Тернополя в комісії, подивіться, що було. Від 27.02.13 року дали охоронний номер невірний на Миколаївську церкву. Наш охоронний номер 654/1. Нам дали 662, не нашої церкви. Я думаю, що пан Пелехатий добре на охоронних договорах розуміється. За 1990 і 95 роки не дає охоронних договорів до 2013 року. Це 23 роки без інвентаризації. Церква Святого Миколая – найбагатша церква у районі. Хто за це має відповідати? Такої церкви, як наша, з такими цінностями, може, і в Україні не було. І скажіть, за 23 роки поставили на останній план, хто за то буде відповідати? Немає охоронного номеру, бо дручок захопив церкву Святого Миколая самовільно і витиснув попереднього священника. А влада Тернопільської обласної державної адміністрації цим скористала. Ми не одержали відповіді на звернення від 17.05, що ми давали звернення, аби долучити наших членів Бучацьких до комісії. Пан Пелехатий забороняє, вони Станкевича бояться як вогню, близько, аби не дійшов до церкви. Бо Станкевич є патріот своєї церкви і він буде захищати за правду. Нам же, а на що нам ті тернопільські? Вони 23 роки не робили ревізії, то що вони тепер приїдуть, що зроблять? Щось буде добре? Добре, не дуже. Тепер. Я розумію, але я можу допитати, ми робимо тест. Ви приїхали з комісії без належних документів. Допуску до обстеження церковного майна абсолютно немає. Як би молоді, приїхали до нас при зачинених дверях. І особисто хочу наголосити, від мене заспокоїло мене одне. Як пан Пелехатий, він так ніби голова ревізійної комісії з Тернопільської ОДА, при огляді ми коло церкви Миколая показуємо фотографії, що було в нашій церкві. Бо люди, тепер самі знаєте, до церкви йдуть шлюб, хрестини, люди все камерують. І пан Пелехатий дивиться на ці церковні речі і каже, а ківот, ви за цей ківот поминаєтеся. А я кажу, так, ми за ківот. Він 400 літ був в нашій церкві, ківот був срібло 900-ї проти. А він мені відповідає, глянувши на фотографію, відповідає, а він католицький. А я кажу, 400 років тому, які церкви були, я не знаю. Але то є спадщина нашої церкви, вікова. 400 років була, тепер вже його не треба. І його нема. Для вас, пане Пелехатий, може ніщо, а для нас всіх людей поставити його на історичне місце. Ми вимагаємо. Не знаю, чи добре. Тут є охоронний номер, бачите, як нас пан Пелехатий отурив. Все, що ще казати? Просимо вас, просимо владу, Тернополя, прокурорів, начальників міліції. Я розумію, церковна справа в шиші боять священника зачепити. А Бога не боїте, щоб все втратити?
400 літ було посерпа, а тепер нема. І неможливо, неможливо. Хочу просити вас. Скажіть, будь ласка, як мій мати доступ до церкви? Кажу в неділю наказані отець Сидоренко. Як ті віщим прийду, я стану вверх, я їх не буду. Скажіть, є таке право? Казав церкві так чи не казав? Дручок. Ви кажете Сидоренко, не забула. Ой, забула, дручок, дручок. Перепрошую, дручок. Є таке право не пустити до церкви? А це що, його хата? Ну, а так є? Власне. Ще хочу одно. До свята. Що ще в церкві священник казав? Я мушу казати, бо воно мене болить. То не наше, мене болить. Як була, був телеканал 1+1, ми мали фотографію, і з тої фотографії я показувала чашу, яка чаша була в нашій церкві, і за отця дручка ми з неї причащалися. Отець дручок, він знав, що журналісти, але не думав, що то буде по телевізорі, на мою таку думку. І він знайшов собі чашу, чи кажуть, що то лампадка, я в тім чи не розумію, але мала червоний коралик, як то та наша чаша, що мала червоні рубінові камінці. Бачите, на ТСН показали на екрані, його рука, він тримає, він її має, він її виніс за пестрі. Він мене заставив присягати на Євангелії, на мої діти. Мої діти мені дорогі, як священник. Але то була правда, бо я тримала чашу, фотографію нашої церкви, а він мав фальшиву. Я присягала, він мене заставив присягати. А він тепер в неділю церкві казав, що все чашу я мала, він від мене відобрав і показує людям, що то фальшиво. Скажіть мені, як з тим миритися? Ну, віру, що не можу ще змиритися такого священника брехня. Дістала дешевше. І каже, дістала подешевше, я від неї відобрав і показую, що яку вона каже. Хіба то я так робила? Приватизація церкви, до першого. Приватизація церкви Святого Михаїла. Ну нема такого поняття, як приватизація церкви. Це хтось собі таке слово продумав, воно йде по місці. Ну але ж воно було у вас на сесії. Нема приватизації, ніколи воно у нас не звучало. На сесії розглядалася заява громади автокефальної церкви Святого Михаїла про визнання права власності на церкву. Підставою послужило розпорядження голови обласної державної адміністрації, те, яке Галина Васильівна зачитала, з 97-го року. Тобто, в 97-му році голова державної адміністрації Тернопільської видав розпорядження, згідно з яким визнається право власності за громадою, право власності, не приватизація. Того громада звернулася до нас на сесію, і ми це питання у вашій присутності розглядали. Депутати прийняли відповідне рішення. В одному із пунктів, а це другий пункт, наскільки я пам'ятаю, є такий пункт, другий пункт, що заборонити виконавчому комітету, Бучицької міської ради видавати свідоцтво на право власності на церкву Святого Михаїла до вирішення конфліктної ситуації. З цим це ми прийняли рішення, воно є і у вас на руках, і всім ми розуміємо. З цим, звичайно, не погодилась громада та, яку представляє отець Тарас. Він написав звернення в прокуратуру, і я ходив довгий час давати пояснення. Отець Тарас там пише в тому зверненні, там ще є кілька підписів. Я пам'ятаю, що отець Тарас, отець Віктор, Бербік і ще 23 чоловіки писали. Пише, що голова міської ради ввів блуд оману депутатів, і депутати проголосували на сесії незаконне рішення, бо вони не знали, за що вони голосують. Я просив слідчого, того, який вів цю справу, щоб він крім мене допитав тих депутатів, які були на сесії. Наскільки я знаю, свідчення дали 20 депутатів. Депутати всі одноголосно підтвердили, що вони знали, за що вони голосували, ніхто їм помалу не вводив. І не такі в нас міські раді депутати, щоб один голова їм прокрутив голови, і вони голосували, як вони хочуть. Вони знали, за що вони голосували. Чи воно законне це рішення, чи незаконне, але воно на сьогоднішній день є, воно ніким поки що не скасовано. І ніякого рішення виконком міської ради по церкві Святого Михаїла не приймав по сьогоднішній день. Далі. Ну, я відповідаю за міську раду, я не можу відповідати за Тернопіль. Далі. Право користування роботом Святого вулиці Василя Суса. Є церква Святого Миколая. Якщо голова обласної адміністрації на церкву Святого Михаїла видав розпорядження визнати право власності за громадою, то є інше розпорядження по церкві Святого Миколая. В зв'язку з тим, що церква Святого Миколая – це є пам'ятка архітектури, вона є власністю не громади, вона є власністю держави.
і знаходиться на балансі обласного управління містобудування і архітектури. На балансі в Тернополі архітектури, а власність держави. Ніхто не може на ту церкву якийсь документ видати в будь-якій громаді. Громада має право користування. А що таке користування? Вона заключає договір з власником, тобто з державою, і на певний період користується. Якщо якась одна із сторін порушує умови користування, можна цей договір розірвати. Так що питання про визнання права власності на Миколаївську церкву не стоїть і стояти не може. Це є власність держави. І коли приїхали представники управління культури і управління архітектури обласної, мені просто дивно, що їх не пустили в церкву. Це церква їхня. Держава, вони мають право туди зайти. Що їх пустили, це інше питання. І не пустить. Що стосується розпорядження голови обласної адміністрації? Зрозумійте нас правильно, міська рада не може відмінити розпорядження голови обласної адміністрації. Не може, нема таких повноважень. Як же ми тут не голосували, що би ми тут не робили, воно лишиться чистим голосуванням і воно буде незаконне це рішення. Вам треба звертатися, що ви зробили, до голови обласної адміністрації. Я вчора зв'язувався з цим плакатом, по телефону говорив за ту комісію, яка би мала приїхати сюди і по церкві Святого Миколаївського, обстежувати ті сакральні речки там і церкви. Якщо піти кому-небудь туди, в тому числі і я на тих речах не розуміюся, я вам скажу чесно. Я хочу до церкви Василія, майже кожну неділю, рідко пропускаю. Якби ви мене спитали, що там стоїть, я вам не поясню, бо я не дивлюся на то. Я прийшов в службу Божу, відмолився, так всі люди. Помолився, перехрестив, ще пішов. Чи воно правильне, чи воно неправильне, має бути там спеціаліст. І від того, чи буде там 5 депутатів, чи наших міської ради, абсолютно нічого не зміниться. Але ми вважаємо, раз ми на території міста, ми би хотіли, щоб в тій комісії наші депутати були, я їм уже репелегатом пояснюю. Що ви не бійтеся включити наших депутатів, вони не будуть вам там щось речі якісь перевертати, вони не будуть вам нічого казати. Вони прямо будуть збоку стояти чи сидіти і дивитися, що ви робите і що ви кажете. Щоб вони потім могли іншим депутатам, виборцям своїм на території міста передати, щоб ми були в церкві, було таке, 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 таке. І щоб не ходили ці вуличні слухи, а щоб ви мали офіційну інформацію від тих людей, які там були. Я просив його за наших двох депутатів включити. Помазанську, Любов'ясну, як ви просто, і Костриву Василя Григоровича. Не знаю, не дуже він хотів, чесно скажу, це. Але казав, я постараюся ваших депутатів хоч включити. За інших я не маю повноважень просити, я можу просити за своїх. За інше, за районну раду, нехай просить голова районної ради. Якщо вважаєте, що хтось має бути з адміністрації, нехай просить голова адміністрації за своїх. За своїх я буду просити. Хочете, ми сьогодні приймемо таке рішення, направимо офіційно, щоб Бучицька міська рада просить вас включити в той список. Ні, просто, що я один дзвонив, просив Костребу, Помазанську. Можемо ми ще просити Бабалу. Чого? Бо Бабала є депутат районної ради, але він депутат від міста Бучича. Він нас представляє, наших виборців. То ми можемо ще просити Бабалу, що він це зійде. Такого листа ми готові направити буквально сьогодні. Я вчора дзвонив до плакату і хотів знати, коли ця буде комісія. Я дуже хотів, щоб ця комісія сьогодні була на вівторок. Чому? Щоб ви не сиділи тут, а щоб ви там були з комісією. Щоб ви подивилися, щоб ці питання, які ви задаєте, вже частково можна було вирішити. Є підготовлений проєкт розпорядження, але голова обласної адміністрації вчора ще його не підписав. Воно на нього на підписі. Чи він підпише, чи він не підпише, я не знаю. Зараз вийду сесію, наберу плакату, буду знати, чи підписав, чи не підписав. Якщо він підпише, я просив єдиний, що не тягніть, а поскоріше приїдьте, скажіть, коли ви будете, приїдьте сюди в Бучич, аби трошки ту ситуацію розрядити. Обіцяли мені, що тягнути ми там не буде. Тільки буде підписано розпорядження, вони нас повідомлять. Повідомлять нас, ми, звичайно, повідомимо вас, людей, хто хоче. Ну, я не маю права судити отця і казати, чи він так робить, чи він так, він є отець, він мені не підпорядкований, я йому не підпорядкований. Але я би на його місці пустив, чим скоріше, тим краще, аби то напругу зняти. Бо якби ви прийшли до мене в кабінет, я би вас не пускав, а ви скажете, я хочу креса паркувати. Я би вас не пускав, ви думаєте, що я паркуюся, так? Але якби ви прийшли, я вас задоволений пускав, от як ви сьогодні стали там на дворі, я вам скажу, ми вас всі впустимо в зал і не будемо на вулиці один до одного кричати, вислухаємо одні одних. І таким чином знімемо ситуацію, спокійно ніхто не кричите. Якби я вас був там не пускав ззаду, ви б кричали, і що з того б вийшло. Так само там ситуація трошки тим накаляється. Раз там нічого, все на місці, раз там все є, найби скоріше та комісія приїхала, найби подивилась комісія, спеціалісти, хочуть люди Станкевича. Ну нехай буде Станкевича. Він мені сказав, що вони включили в комісію професора з Львова, який займався якраз вивчав історію.
історію церкви Миколаївської в Бучі, що він має всі матеріали, вони його професора то включили, він назвав мені прізвище, воно мені невідомо. Але хочете, люди Станкевича, включити ще Станкевича, ще хочете? Ще? Так я, ми звернення можемо від себе написати. Що далі ще? Ви питання задавали. Користування церкви Святого Михаїла. Ви пам'ятаєте? Добре. Пам'ятаєте, ми тут на сесії розглядали, ви були присутні, ви були теж присутні, і теж депутати йому задавали це питання про користування церкви. Він при всіх сказав, що питання існує. З сьогоднішнього дня ми питання вирішили, хто хоче занести покійника, дзвонити на мобільний телефон чи до мене, чи до когось, чи до отця Віктора, вам буде відкрито, там будуть люди, як не я, то буде хтось, вас буде пускати. Що так має бути? Поки що не чую абсолютно ніяких відповідей, що не пускати. Але якщо ви хочете, я ставлю той раз на голосування це питання, що направити листа Мефодію, так? В Тернову. Не набрало воно таких голосів. Ну нема тут нічого. Ну якщо він далі не пускає, то добре, давайте ми направимо такого листа Мефодію, що далі. Ну як він сказав, що питання вирішено, я щось йому вірю. Як він при всіх вас сказав, що церкву не пускати. Ну маєте такі факти, що не пустив з того періоду когось спокійно. Ну як нема, то давайте тут вже не будемо рішити. Як пускаємо, то чого буде радити тоді? Врахуємо, що це питання вирішено. Далі ще які питання. Церковні речі, я вам сказав, що ми не спеціалісти, але ми там готові бути присутні, бачити, що буде робитися. Але оцінити, чи воно натуральне, чи воно натуральне, чи воно підроблено, це не наша компетенція. Тут люди зразу задавали питання по землі. Поки що міську раду, я офіційно заявляю, ніяких листів, звернень щодо землі по церкві Святого Михаїла не поступало. По цвинтарю? По цвинтарю в тому числі. Ніяких нема, не знайдете. Нема ні на проборстві, ні на що. Якщо поступить якесь звернення, це звернення не буде сховано де-небудь під сукном. Будуть знати всі депутати, будуть знати комісії. Голова комісії з гуманітарних питань міської ради, це Василь Григорович Костреба, він перший, це його питання буде знати. І будете знати він. Я вам обіцяю, що ні одного питання земельного, що стосується церкви будь-якої, чи одної, чи другої, сесія міської ради не буде розглядати без вашого присутності. Буде таке питання, покличемо отця Тараса, покличемо ту частину громади, покличемо вас, сядете всі тут, в залі при вас будемо це питання вирішувати. А Тернопіль вирішить без вас? Тернопіль по землі не вирішить. Це і комунальна власність міста. Без нас землі ніхто не вирішить. Єдине, що може вирішити суд. Якби пішли до суду і суд присудив, що... А церкву чого Тернопіль вирішує? Церкву визнання права власності вирішує Тернопіль. Ми нічого не будемо давати, я вам обіцяю цього. Але вони заставити голову обласної адміністрації, що ти відміни то рішення, чи прийме таке рішення, розумієте, це ніхто чого не робить і це не запам'ятає. Ну, ви ж написали звернення голови обласної адміністрації. Я вам відповім по тих пунктах, які стосуються міської ради. Оце все, що ви написали, тут відповідь. А каже, буде відповідати за своє і буде вам відповідь давати. Що його проєкти церкву будували? Тут тільки три жінки. Тут 30. 68. Зараз не скажу. 66. Так, 66. Ти не казав, що три жінки. Діло в тому, що як навіть підписано не 66, а навіть 6. Ми зобов'язані розглянути, чи навіть одна людина. Як на печі, такого в нас не буває, що ми, а одна людина мала, ми не будемо дивитися. Ми розглядаємо одну людину. Ви бачили на цій сесії, сиділи стільки тут заяви, розглядали, там написали всі колективні. Там були окремі люди, кожен має свою біду, кожен має свої проблеми, і ті питання міська рада розглядає. Що ще до нас? Які ще у вас є питання?